Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та гарних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду. Мотор Січ відремонтує двигуни для Руслана за 9 мільйонів 600 тисяч доларів, а також двигуни гелікоптерів Національної гвардії України та Збройних сил України на 14 мільйонів гривень. Відповідні тендери були розміщені на майданчику державних закупівель Прозоро. З 9 по 14 липня компанія уклала договори з рядом українських державних замовників на ремонт двигунів різних типів на загальну суму в 9 мільйонів 600 тисяч доларів та 14 мільйонів гривень. Для державного підприємства «Антонов» буде виконано ремонт 4 авіаційних двигунів Д-18Т серії 3, які використовуються на транспортних літаках Ан-124-100 «Руслан». Ремонт коштуватиме 9 мільйонів 600 тисяч доларів та буде завершений до кінця наступного року. Замовники ремонту двигунів для гелікоптерів отримують відновлені двигуни вже у грудні цього року. Житомирські десантники 95-ї окремої десантно-штурмової бригади розпочали активну фазу тактичних навчань з бойовою стрільбою. Під час висування в заданий район десантники виконували завдання та практичні дії в різних видах загальновійськового бою. На навчаннях використовуються бронетранспортери БТР-3, Козак-2, танки Т-80БВ та інші види озброєнь Збройних сил України. За словами керівника навчань, для успішного виконання бойових завдань потрібно постійно підтримувати своє уміння та навички. Додатково потрібно відточувати бойову майстерність під час ведення різних видів загальновійськового бою, ефективного застосування зброї та озброєння бойових машин. Окрім цього, напередодні з командирами підрозділів та начальників служб управління бригади було здійснена організація взаємодії на макеті місцевості. Компанія «Укролія» відвантажила першу партію органічної рафінованої соняшникової олії до Канади. Олія компанії в подальшому буде використовуватися канадськими виробниками, які працюють на ринках органічних продуктів. В «Укролії» зазначають, що ринок органічних продуктів Канади зростає з кожним роком і цікавий компанії через свій переконливо великий потенціал. Створення продуктів у сегменті високолейнових органічних олій та їх експорт є одним із пріоритетних напрямків «Укролії». Компанія планує продовжувати розширювати свої експортні можливості і ринок Канади з огляду на чіткі споживчі тенденції останніх років. Багатоцільовий гелікоптер Мі-8 зі складу 10-ї бригади морської авіації Військово-морських сил Збройних сил України відпрацював стрільбу по морським цілям. Відпрацювання стрільб некерованими авіаційними ракетами по морським цілям відбулося в рамках міжнародних навчань Сібріз-2020. Перед стрільб по морським цілям багатоцільові гелікоптери Мі-8 МСБ морських авіаторів також відстріляли некерованими авіаційними ракетами по мішеням різного типу на сухопутному полігоні в рамках інших навчань. Портативний пневмошолом, що захищає від небезпечних бактерій, токсичних речовин, вірусів, зокрема від світової епідемії, створили науковці Тернопільського медичного університету. Пневмошолом створили насамперед для захисту медиків від світової епідемії. Пневмошолом має мобільну систему форсованої подачі повітря. Працює на акумуляторній батареї, яка забезпечує безперервну роботу протягом 24 годин. Його виготовляли протягом 2 тижнів. 801-й окремий загін боротьби з підводними диверсійними силами та засобами закупить 13 комплектів гідрокомбінезонів сухого типу спеціального призначення. Зокрема, повідомляється, що в комплект гідрокостюму для спецпризначенців входить власне костюм, утеплювач, шолом, рукавички, боти, сумка для переноски, балон системи піддуву з редуктором, комплект для ремонту. Варто додати, що 801-й окремий загін боротьби, на потреби якого була здійснена закупівля, є елітним загоном бойових плавців Військово-морських сил України. До складу підрозділу входять команда боротьби з бойовими плавцями, група спеціального призначення, підрозділи забезпечення. В Україні готують до випробувань модернізований самохідний протитанковий ракетний 130-мм комплекс «Штурм-С» на виконання замовлення від сухопутних військ Збройних сил України. Модернізований «Штурм-С» отримав на озброєння керовану ракету РК-2В «Бар'єр-В» від конструкторського бюро «Луч» з дальністю 7,5 км.
Також як приціл використовується вітчизняна оптико-прицільна станція, розроблена на Ізюмському приладобудівному заводі. Ручний гранатомет РГ-1 «Поршень» вийшов на державні випробування. Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки Збройних сил України до кінця року має взяти участь у державних випробуваннях 30-мм ручного гранатомета РГ-1. Ручний гранатомет РГ-1 «Поршень» був розроблений державним підприємством «Південний машинобудівний завод імені Макарова» на початку 90-х років минулого століття. Проте в свій час зацікавлення в Міністерстві оборони не знайшов. Тренування проводять пілоти українських штурмовиків Су-25 299-ї бригади повітряних сил Збройних сил України, багатоцільові винищувачі Су-27 та гелікоптери морської авіаційної бригади. У штабі повітряного командування «Південь» також підтвердили, що винищувачі Су-27 зі складу чергової ланки, що знаходяться на військовому аеродромі «Шкільний», відпрацювали кілька завдань зі взаємодії з кораблями, в тому числі вправи з протиповітряної оборони. У прес-службі Міністерства оборони відзначили, що під час виконання спільних дій в рамках навчань вперше було відпрацьовано елемент практичних стрільб з гелікоптера по морській цілі, що є однією з особливостей цьогорічних навчань. Біля селища міського типу Нова Водолага у Харківській області запустили теплову електростанцію на лушпині соняшнику. Будівництво станції тривало 2 роки і супроводжувалося багатьма труднощами. Зараз теплова електростанція працює не на повну потужність, але вже передає електроенергію в мережу. З кожним місяцем обороти будуть рости, і компанія планує вийти на максимальну потужність роботи приблизно до Нового року. ТЕС оснащена 2 паровими котельними агрегатами паропродуктивністю 16 тонн за годину кожний. Лушпиня соняшнику звозитимуть з олієпресових заводів. Близько 14% від всієї маси переробленого насіння соняшнику стануть екологічно чистим поновлювальним паливом. Потужність теплової електростанції 7 МВт. Заступник міністра закордонних справ України та координатор федерального уряду Німеччини в аерокосмічній галузі провели зустріч в режимі відеоконференції, у ході якої сторони окреслили значні перспективи розвитку українсько-німецької співпраці в аерокосмічній сфері. Крім того, було заявлено про наявність низки інноваційних проєктів, які становлять спільний інтерес. У спецпризначенців Національної гвардії України на озброєнні з'явилися штурмові гвинтівки ЮАР-15 відповідно до стандартів НАТО. Зазначається, що деякі підрозділи Національної гвардії почали озброювати за натовськими стандартами. Гвинтівки ЮАР-15 замінять радянську гвинтівку Драгунова. Наразі окремий загін спеціального призначення Східне оперативно-територіальне об'єднання Національної гвардії України отримав нові штурмові гвинтівки ЮАР-15. 831-ша бригада тактичної авіації повітряного командування «Центр» проводить планові польоти. Одна з авіаційних ескадрилій бригади готується до льотно-тактичного навчання. Пілоти проходять відновлення навичок за видами льотної підготовки, завдання з групової злітаності у складі пари та ланки, повітряних боїв групами на середніх та малих висотах. Відзначається, що наземний персонал та льотний склад вкладаються у визначені терміни. Такі тренування та навички необхідні для виконання якнайшвидшого виведення авіаційних підрозділів на оперативні аеродроми, аби уникнути потенційних втрат від засобів повітряного нападу противника. Далі відточується робота інженерно-авіаційних підрозділів та льотних екіпажів з інших оперативних аеродромів. Сполучені Штати Америки розглядають можливість озброїти катери Марк 6, які США передасть військово-морським силам України більшою вогневою потужністю. Представники американського оборонного відомства повідомили, що США активно розглядають можливість озброєння кораблів ще більшою вогневою потужністю, корабельними ракетами, здатними вражати ворожі військові кораблі. На Одещині виростили квадратні кавуни. Квадратний кавун виріс на грядках дунайського аграрія. Ціле літо кавуни зберігали у пластикових формах та слідкували, аби вони в них не попеклися та не погнили. В результаті мають з десяток кубічних ягід. Продавати не будуть, кавуни подарують друзям, а вже наступного року планують вийти на промислові обсяги кавунів-кубів.
На відновленій ділянці автодороги М30 Василівка-Бердянськ проводяться роботи з нанесення дорожньої розмітки. Наразі проводяться роботи з нанесення поздовжніх ліній, що розділяють транспортні потоки протилежних напрямків. На сьогодні вже розмічено понад 25 кілометрів проїзної частини відновленої ділянки дороги. Загалом в цьому році капітально відремонтують 119 кілометрів цієї дороги. У Донецькій області капітально відремонтовано 3 мости. Наразі роботи завершено на 2 мостах на дорозі М03 Київ-Харків-Довжанський, на одному мості на дорозі Н32 Покровськ-Бахмут-Михайлівка. Оновлені мости відповідають сучасним нормам вантажопідйомності та габаритам проїзної частини, що є гарантією безпечної та надійної експлуатації протягом наступних 20 років. Завершено будівництво першої черги обходу міста Полтава. Перша черга обходу Полтави – це 5,5 кілометрів сучасного хайвею, 400-метрова залізнобетонна естакада, 518-метрова металева естакада висотою 30 метрів, кільцева транспортна розв'язка, 3 шляхопроводи, а також дворівнева транспортна розв'язка європейського рівня. Будівництво першої черги обходу Полтави стало можливим у рамках другого проєкту співпраці України та Світового банку. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!